Ну, наверное, очень много лишних решений, ненужные, делали абсолютно. Спешка ни к чему хорошему не привела. Просто война. Наши бандиты чекают овощи. І що тепер? Скажемо нашим гостям, іди звідси, мене встигли. Забагато справ. І вітали? Ні, ми працюємо. Скільки часу прийшло, а у вас якісь на тім готові страви? Жодного готового десерту, жодного готового салату. Основні страви теж недороблені. Видно, дуже стыдно это. Но парень, якби було соромно, ви б рухали швидше. Я вам даю це сарян коренту. О, ще більше рибати. Паня? То що, їжі не буде? Буде. Ні, все буде, все. Не буде? Я не бачу. Ну, давай, ну. Ні, де каша, ну. Ну, я бачу тільки паніку в очах. Саша. Да. Да. Ну що це таке? Ви навіть стіл не посипали борошном. Ваші рабіолі поприлипали. Наші фіналісти геть нічого не встигають. Здається, тут потрібна тверда рука моєї мами. Вони її зовсім розбавили. Я мало говорить. Ні, я не можу такого бути. Він тобі сарматний в школі не буде. Ні, він вручали розмовляти. Розмовляв, руку там є, руку є. Даже в Пенерладі ритуальні танці займуть 37 років. Ты не в лагере заняли третье место, а не как один на первое. Так, как можно там, что можно говорить? Где более там, там.